Добрий день, шановні вступники, шановні батьки. Мене звати Богдан Олексій, я декан 2-го фармацевтичного факультету Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. Запрошую вас на день відкритих дверей до нашого закладу вищої освіти. Це ваш шанс поринути у світ фармації та косметології, відчути себе студентом нашого університету, познайомитися з фаховими викладачами, які знають про фармацію і косметологію все, дізнатися про передові технології навчання та сучасне обладнання, зробити правильний вибір та стати частиною елітного колективу фахівців. Сьогодні професія фармацевта – це затребувана та перспективна робота по всьому світу, гарантоване працевлаштування після закінчення навчання, можливість допомагати людям та рятувати життя. Не втратьте свій шанс стати висококваліфікованим спеціалістом фармації та косметології. Чекаємо на вас на дні відкритих дверей.